Попри індексацію пенсій та підвищення мінімалки, українські виплати все одно одні з найнижчих у Європі. За оцінками експертів, бодай до рівня сусідньої Польщі ми зможемо дотягнути хіба років за 30. Так довго чекати готові не всі. Офіційно за кордоном постійно працюють понад 3 мільйони українців. Неофіційно – удвічі більше. І щороку зростає кількість тих, хто планує повернутися в Україну лише на пенсії. Але що чекатиме наших заробітчан удома? Чи можуть вони претендувати на пенсію в євро або доларах? І на які іноземні виплати можуть розраховувати українці? Все знають наші кореспонденти з Тель-Авіва, Києва та Рівного. Владислав із адвокатом обговорюють подробиці справи. Колишній працедавець, логістична компанія, на відсіч відмовляється виплачувати українцю все, що повинна. Тож доведеться йти в суд. Повністю всі частини пенсійної, які вони тобі робили, і у тебе витаскували зарплату, оставляли себе в кармані. Соответственно, ми тебе все це у них виб'ємо через суд. Правда, це процес, який візьме якесь определене час. Після попередніх підрахунків виходить, що владу не доплатили близько 10 тисяч доларів. Сума солідна. І така ситуація дуже поширена. Ізраїльські працедавці зазвичай часто приховують від іноземних працівників те, що їм належне. Бо крім зарплати, є багато інших обов'язкових виплат. Пенсійні відрахування, відпускні, виплати при звільненні і навіть оздоровчі. Когда я решил увольняться, мне работодатель сказал, что я ему, что он мне ничего не должен выплачивать. А я ему начал доказывать, что я ничем не отличаюсь от гражданина, поэтому мне полагаются все выплаты. На что работодатель сказал, нет, такого быть не может. Ти не гражданин, нічого тобі не положено. Влад, який за 3 роки непогано вивчив іврит, всі ці виплати знайшов у зарплатній відомості. Та частіше іноземці, не вивчаючи мови, не звертають уваги на записи у цих квитанціях, чим і користуються їхні боси. Они в первую очередь думают о той зарплате, которую они получают за час работы. Как правило, это почасовая оплата. Поэтому они не знают о каких-то других правах, которые їм полагають відповідати з ізраїльським законодавством. І гірше тим, хто вже поїхав із Ізраїлю, так і не отримавши всі виплати. Тільки за останні кілька тижнів у нас було десятки звернень від громадян України, які вже покинули країну, знаходяться за пределами її і сподіваються отримати те, що їм полагається. Більше ніж владу пощастило нашому іншому герою. Сьогодні механік Іван працює в Рівному на СТО, а ще донедавна він будував будинки в Ізраїлі. Це ті, на яких я працював. До цієї країни Іван поїхав на роботу за державною програмою. Український центр зайнятості оформив всі документи. Я почав шукати роботу за кордоном і побачив в інтернеті об'яву в Фейсбуці, об'яву типу роботи в Ізраїлі. Написано офіційне працевлаштування в Ізраїлі. Ну, раді цікавості почитаю, що це таке. Я пройшов професійний екзамен роботником і прийшов медкомісію і поїхав в Ізраїль. В Ізраїлі рівнянин пропрацював рік. За цей час його бригада звела 5 9-поверхівок і 3-рівнову парковку. Витрати на житло і медстраховку взяла на себе ізраїльська фірма. Власним коштом – хіба харчування. На податки і внески до Пенсійного фонду Ізраїлю йшло 700 шекелів. Це мінус 200 доларів із зарплати. У мене було 3,5 тисячі доларів зарплати на місяць. А коли Іван повертався додому, прямо в аеропорту, йому на руки віддали майже всі гроші, який Ізраїль стягував у пенсійний фонд. Фірма, яка працює, видала пакет документів, по яких я можу отримати своїх податків. Я пройшов паспортний контроль і тоді підійшов, там спеціальні банки, мені виписали, виплатили всі гроші. У мене за рік вийшло десь 1500 євро. А от чи зараховується ізраїльський трудовий стаж тут, в Україні, Іван навіть не цікавився. Чесно, я навіть не дізнавався, чисто, що в Україні я працюю зараз офіційно, але я не розраховую на пенсію. Чисто ж я знаю, що за неї, в принципі, лежить в Україні неможливо. Заробітчанство за кордоном – доля мільйонів українців. Причому, здебільшого, це низькокваліфікована робота. Майже 90% українців, які шукають роботу за кордоном, шукають роботу у сфері звичайної фізичної праці. Вони не хочуть вивчати іноземні мови, вони не хочуть проводити якусь перекваліфікацію, вони не хочуть підтверджувати свої дипломи. Вони хочуть заїхати і заробляти гроші вже тут і зараз. Залужжя – колоритне село на Закарпатті. Тут живе понад 3 тисячі людей. Розташоване недалеко від Мукачева, та навіть тут, чи не в кожній хаті, заробітчанин. Але я тепер офіційно документи здав. Бачите, тепер йду в візовий центр.
Більшість працює у Європі – Чехія, Угорщина, Польща. Юрій теж якраз повернувся із візового центру. Після Великодня повертається у Прагу на будівництво по робочій візі. Страховку оплачуємо, ну, як у візу входить ті всі, як би вам сказати, податки, ті вже всі у нас, як би, ту й в Україні знімаються. А ще там знімають, ну, такі, що, ну, наприклад, як страхова, як ще, ну, там ще податки знімають. Хлопцю 27 років, і вже 8 із них він заробляє саме за кордоном. У нього в Україні навіть нема трудової книжки. І про свій стаж він поки не задумується. Бо, каже, навіть при сумлінні сплаті податків на батьківщині розраховувати на безтурботну старість не варто. Буде пенсія чи не буде пенсії, то таке, бо тепер навіть хто і робив типа ціле життя, там, наприклад, старенькі бабки, діди, там вони там робили там много років. Ці мають там, наприклад, стандартну там 2000 гривень. За 2000 гривень все нереально прожити. А Василь вже більше 10 років працює далекобійником в угорській фірмі. Робота офіційна, каже, за всі роки жодного разу не цікавився, куди йому рахується стаж, і не планує. Його мета – заробити грошей так, аби вистачило й на старість. У банку 3 літрову, щоб була пенсія. Щоб не треба було ходити, подайте люди. Український трудовий мігрант може розраховувати на закордонну пенсію, якщо він там пропрацював не менше року. Плюс з Україною мають бути ухвалені угоди про соціальне забезпечення. На сьогодні вони діють з Португалією, Іспанією, Чехією, Словаччиною, Польщею та країнами Балтії. Дійсно потрібно, щоб наш уряд уклав подібні угоди про соціальне забезпечення з Італією та Німеччиною. Італія – це країна, де працювала і працює дуже багато українських жінок. А Німеччина – це країна, куди найближчі 3-5 років буде поступово зміщуватись українська трудова міграція. У Євросоюзі діють такі закони. Працевлаштований офіційно, значить, роботодавець сплачує за тебе внески у фонд соціального страхування. І навіть після кількох років роботи якась пенсія та й буде, каже Олександр. Він зараз працює в Ірландії і добре вивчив питання. Наскільки я розумію, після досягнення пенсійного віку треба буде просто звернутися до відповідних органів, і вони або перерахують цю пенсію в іншу країну, де я буду на той момент знаходитися, або вони просто переведуть, наприклад, ці самі гроші на карту. Якою буде ця пенсія – це вже інше питання. Звісно, за кілька років роботи можна розраховувати на невеликі суми. Приміром, якщо в Ірландії для мінімальної пенсії треба пропрацювати 10 років, то в Бельгії – 40. Та головне, що варто пам'ятати українцям – вони мають звернутися до Пенсійного фонду країни, в якій пропрацювали, і отримати зароблене. Інна Томіна, Олена Абрамович, Сніжана Сидорук, Мар'яна Мартин і Сергій Ауслендер. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».